Іду знімати останній подих зими 25 березня. У нас вже 3 дні сніг і мороз вночі до 7 градусів. Сьогодні пригріло сонечко, тепло, але все в снігу. Цю дорогу зробила баба Снігова. Вона котилася і прийшла. І стоїть собі, гріється на сонечку. Її звати Марта, цю бабусю. Цього року не було зими, це єдиний день, коли можна було зліпити бабу.